Доброго вечора, товариство, слава Україні! Давайте міцно поаплодуємо Збройним силам України. Моя дівчина купила подушку, навіть дві, і мені теж. І вона приходить з тими подушками і каже: блін, капець, добре, що нормально взяла, бо була подушка за 3000 гривень. Подушка за 3000 гривень? Я не орієнтуюся в цінах на подушки, я просто живу в системі координат, де подушка просто є. Наше купляти подушку, якщо вона є. Я ще не заходив ні в одному приміщенні, і там не було подушки. Я впевнений, навіть тут десь є подушка. Слухай, навіть в поїзд заходив, там є подушка. Подушки як таракани, знаєш, тільки вигнав, раз, новий прибіг. Окей, 3000 гривень. Я недавно запостив в Інстаграм фото з похресницею, і там понеслося, всі пишуть: боже, як тобі пасує, як гарно. Як гарно, як тобі пасують діти. І я собі подумав, а є люди, яким не пасують діти на фотках? Хто ті люди? Ти запостив фотку, і тобі в директ пишеш: так, братан, видаляй. Чувак, то не твоє, будь ласка. Хоча б себе закрий. Я дуже люблю Інстаграм, чесно. Навіть тепер дуже люблю. Зараз в Інстаграмі можна отримати освіту, помітили? По історії України, по міжнародному праву, по зашкварам Русні – легко. Дуже подобається мені Інстаграм. І я навіть зрозумів, що в Інстаграмі ти можеш знайти трохи душевного спокою, коли тебе банять за русофобію, знаєте? Якщо вам цікаво, що у Фейсбуці, там все без змін, там можна отримати інфаркт. Я зайшов в Фейсбук чисто з цікавості, а там все стабільно, там все стабільно, там все без змін. Там срачі на любу тему і у всякої фігні є сторінка. Я заходжу, в стрічці вітають оренду осушувачів з днем народження. Там несеться, всі вітають оренду осушувачів. Оренда осушувачів нікому не відповідає. Логічно, напевно, здається, в оренду. І там ці коментарі, ахахахаха. І дужка. Мені дуже подобається, що в Фейсбуці, як ставлять ахахахаха, ще ставлять дужку, щоб ніхто не подумав, що це драматичний сміх. Не ахахахаха. Ні, ахахахаха. Тому Фейсбук. На дворі жовтень, значить, скоро в Фейсбуці українці будуть сратися за Хеллоуін. Спочатку будуть сратися правильно Хеллоуін чи Геллоуін, потім перейдуть до самого святкування. Дивіться, я за всі роки, що живу в Україні, я тут живу все життя, я ніколи не бачив, щоб хтось святкував Геллоуін, крім нічних клубів. Але в Фейсбуці в сраці. По розкладу срач. У мене є колега, який каже: я не святкую Геллоуін, то не наше свято. Але він наповну святкує День Святого Патріка. І він не Патрікович. Він просто любить випити. І не любить пити без причини. Дивіться, стосовно Геллоуіна, дуже цікаво. В цьому році це таке питання дуже цікаве, тому що ми за цей рік стільки нечисті вбили. Геллоуін тепер в нас має бути праздником. Тільки тут є нюанси. Тут головне, щоб по вулицях не ходили люди в костюмах чмонь. Бо можуть бути нюанси, коли хтось прийде в костюмі чмоні і скаже: цукерки або смерть. Відповідь очевидна. Більше 60 тисяч таких чмонь ліквідовано. Насправді, знаєте, я зрозумів одну штуку, що я в інтернеті ще з тих часів, коли соцмереж не було. Прикиньте, колись не буде таких людей. Я один з тих, мені важко чимось здивувати, але я дуже люблю TikTok. Є люди, які люблять TikTok. Ваше право. Мені 34, мені нема що втрачати, я обожнюю TikTok. Тому що там завжди двіж, там завжди двіж, там дискотека. Там. Єдине, чого я не розумію, за яким принципом TikTok підкидує мені контент. Тому що мені постійно підкидують, знаєте, оці відео, де хтось зі старої ванни зробив диван, де хтось з рельси зробив сокиру. Я підсідаю на такий контент, шарити, я дивлюсь його і не хочу нічого з хати викидати.
Блін, шарите, я викинув старі черевики, а могли бути гарні горщики на квіти. Мій улюблений контент в тіктоці, де щось взривається в Росії. Вибачте, на Росії. Це моє улюблене, обожнюю. Я навіть хочу, щоб були якісь хештеги «Росія бхдиш», «Росія бабах», щоб можна було перейти і помедитувати. Недавно прорвало «Північний потік». Це новина дуже гріє душу. Але я дивлюся на ціни, на прайси, на газ. Я думаю, боже, ото комусь прийде рахунок. За транспортування, за підрив. Ну, як кому? Кацапам. Їм прийде. Говорять, що ця зима буде дуже важкою, дуже холодною. Як готуєтесь до цієї зими? Я бачу, ця зима вам не страшна. Ми трохи розхвилювалися і купили електроплитку, купили ліхтарики на акумуляторних батарейках, павербенки. Таке враження, що я хочу на дошку пошани в Обленерго. Знаєте, я згадав часи, колись, пару років тому, ми навіть влітку купляли газ заздалегідь. Шарит, я не бачу ваших радісних очей. Ви що, не самі платите за комуналку? Вам мама платить? Ви що? Я дивлюся за комуналку, дуже про все думаю. Була така акція у Львові «Твоя енергонезалежність» від «Львівгаз». Товариство, вам під тридцятку треба думати. Там кубометр тоді продавали по 5,99. Якщо вам це нічого не говорить, то станом на жовтень для населення по 8,20. Якщо кубометр вам нічого не говорить, то вам завтра до школи. Бачу німе питання в ваших очах. Ти купив газ, а де ти його тримаєш? З собою, в кульках, десь вдома, в ванні закриваєш. Ні, ми купляли газ і нам лишали його на зиму, знаєте? Блін, я коли чув 5,99, мені в голові крутилося. То ніби зайшов в сільпо, а там лосось з червоним цінником, я не знаю, що робити. Знаєте, ми купили цей газ, це було таке щастя, знаєте? Ніби мені газ, до газу скотчем була примотана ще Кока-Кола. Дехто може здивуватися, як можна до газу щось скотчем примотати. Ну, але в нас до газу вся Європа була примотана. І дивіться, ніхто не може відірвати. Так, геополітичний гумор. Я просто зловив себе на думці, що я ностальгую за акціями «Твоя енергонезалежність». Я колись мріяв про куртку, про шапку. Тут мені дівчина подзвонила, каже, Саша, є газ дешевше. Кажу, беремо, щоб всі туси були в нас, всі комфорки повключаємо на голим торсах. А зараз я мрію, щоб так горіла Москва, щоб ми у Львові грілися. Все змінюється. Грійтеся русофобією і вашими обіймами. Дякую, гарного вечора.